глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Британське видання The Times опублікувало репортаж із назвою «Момент битви за Британію для українських льотчиків-винищувачів». І цей матеріал – яскравий приклад того, як західні ЗМІ переконують своїх читачів серед еліт та звичайних громадян в тому, що військову підтримку Україні потрібно розширювати і що нам потрібні літаки для захисту нашого неба. Почнімо з того, що метафора «Момент битви за Британію» зрозуміла, власне, скоріше британській аудиторії. В контексті війни РФ проти України ця метафора вжита так. Співвідношення сил на папері показувало, що ВПС України проіснують максимум декілька днів, але натомість українські льотчики проламали кратно сильнішого противника. Головними персонажами цього репортажу стали 27-річний пілот штурмовика Су-25, майор повітряних сил під псевдонімом Крейн та 28-річний пілот винищувача Су-27, капітан повітряних сил під псевдонімом Вінгмен. Автори The Times знайшли вдалу літературну форму для того, щоб розповісти про цікаві моменти бойової роботи конкретно цих двох льотчиків. Наприклад, оповідь починається якраз з того, що пілот Су-27 Вінгмен врятував пілота штурмовика Су-25 Крейн, який нависав на хвості буквально 2 години. І тут якраз спрацьовує мотив бойового побратимства. І є елемент екшену. Наприклад, там розповідається, що перший бойовий виліт пілота Су-25 Крейн відбувся 25 лютого над Київщиною для знищення колон російських окупантів. І в тексті репортажу можемо прочитати детальний опис маневрів на низькій висоті в умовах урбанізованої місцевості, які доводилось виконувати нашому льотчику-штурмовику. Автори репортажу розповідають, що з однієї сторони повітряні сили ЗСУ мають важкі втрати у льотчиках та літаках, а з іншої сторони, що наша авіація має ще більше вмотивованих пілотів воювати за своє небо та землю. По 5 авіаторів на один борт. Відповідно, автори The Times ставлять питання про те, що Україні потрібні літаки, щоб захищатись. Але вони при цьому говорять не тільки про літаки тактичної авіації. The Times вперше серед західних ЗМІ заговорила про те, що Україні для захисту її неба потрібні також літаки радіолокаційного дозору, відоміші під абревіатурою AVAX. Зазначимо, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон і президент Франції Еммануель Макрон у вівторок провели телефонну розмову, в якій, зокрема, обговорили Україну та домовились продовжувати її підтримку у війні проти Росії. Джонсон і Макрон наголосили на важливості того, що міжнародне співтовариство буде продовжувати підтримувати народ України в його боротьбі. Вони погодилися, що зусилля Великої Британії та Франції з підготовки та оснащення українських військ суттєво вплинули на війну і що не можна допустити втоми Заходу від війни. Президент Макрон високо оцінив лідерство прем'єр-міністра щодо України, зазначається в повідомленні. Своєю чергою в повідомленні Єлисейського палацу зазначається, що лідери Великої Британії та Франції підтвердили рішучість підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно, а також підтримувати високий рівень координації між партнерами для задоволення потреб українців у військових, гуманітарних та економічних питаннях. Зазначається, що Джонсон і Макрон також обговорили продовольчу кризу, спричинену російською агресією проти України, і підтвердили підтримку зусиллями ЄС збільшити експорт автомобільним та річковим транспортом у межах маршрутів солідарності. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!